предметы. И самые большие были страхи, когда думал, что они сюда, ну, что до дома дойдут. Как, ну, первые дни, когда... Швиданька, швиданька, швиданька. Проходим, проходим, проходим. Вот, все выход. Все выход. Сейчас. Подальше. Угу. Це не пано. Дуже псують нам життя їхні пташки та оці ланцети. Останнім часом. Це так дуже помітно стало. Дуже ми стали опасатись, дуже багато стали будувати захисних сіток і так далі, щоб техніку, бо кожен день воно літає. Ну, так як і раніше. Ми в них, вони в нас. Їх тут багато. У цьому і складно, що їх багато. Занадто багато. Може поністи. Справа або? Ну, зліва, виходить. Два дні після звільнення Кліщівки спокійніше, бо там, може, вони там передислоковуються чи щось там, нові позиції себе будують. А так, інколи неділю, дві, місяць, два місяці, блін, постійно неспокійно. Ну, тут спокійно взагалі не буває. В такому віці його. Він потребує часто. Намагалися. Ну там не дуже палець. Для артилерської системи є все одно, в яку погоду стріляти. А от людям тяжко взимку. Ну, если бы я же говорю, если бы хаймерсов нам дали, было бы поярче, намного поинтереснее. Та или хотя бы этих вампиров чешских. Там хоть база поудобней. Машина сама. Что и разместиться место есть. И вещи положить. И намного удобней. Но в Уралах сильно не посидишь зимой. Самое. Это 155. Победить нужно, сжечь Москву. Что треба для цього? Оружие больше. Больше оружия хорошего, нового, точного. Вовчик. Так, ну, то есть, утримати будівлю. Це